Добрый вечер. В эфире Prime на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для страны и человечества темы и встречаемся с наиболее интересными людьми, с теми, кому, как я выражаюсь, есть что сказать. Следующий час мы проведем в прекрасной компании совершенно очаровательного человека. Это народный депутат Украины от фракции «Слуга народа», член Международного комитета Верховной Рады Украины, глава парламентской делегации Верховной Рады в Парламентской ассамблее Совета Европы Лиза Ясько. Ассаляму алейкум. Добрый вечер. Салам алейкум. Лиза, я хочу сказать, что неделю назад, когда все нормальные люди по домам отмечали день рождения депутата Лизы Ясько, а сама депутат Лиза Ясько занималась совершенно другими делами, о которых мы сейчас узнаем, точнее об их результатах. Но ты презентовала даже в условиях коронавируса свою целую, как это правильно, стратегия называется, да? Yellow Blue Strategy, английскую мову, да? Так. Рассказывай, что это такое, зачем, почему, все от начала до конца и чесно. Ну, розпочну з самого початку. Мені виповнювалось 30 років, тиждень тому майже. Але до цього десь за місяць, чи за декілька тижнів до цього я думала, що я хочу. Ось мені виповнюється 30 років і, в принципі, нічого матеріального мені не хочеться, це точно. Що я хочу? Звичайно, в мене є багато мрій, але що я можу дійсно здійснити і використати своє день народження для того, щоб зробити щось хороше? Я вирішила, що до депутатства я ж займалась культурними різними ініціативами, мені дуже цього не вистачає, але зараз в мене є трошки вже інші можливості інформаційні, я можу з трибуни Верховної Ради виступати, я можу допомагати нашій країні вже на іншому рівні. І я зрозуміла, що я хочу переформувати ту діяльність, яка колись в мене була, це різні культурні ініціативи, в діяльність саме вже фонду культурної дипломатії української, який би працював на, по суті, дві цілі. Одна з них – це внутрішньополітична, це об'єднання країни, це шиття України, по суті, культурна. І друге – це представлення України за кордоном. Назва «Жовто-блакитна стратегія», тому що я вірю, що це наше серце, воно жовто-блакитне, і нам не вистачає чути один одного, як ми звучимо в різних регіонах. Тому я вирішила... на той момент ще не було обмежень по коронавірусу. Я хотіла провести такий івент, запуск презентації фонду, використати свій день народження як привід, щоб запросити людей, в тому числі багато дипломатів я запрошувала, але, на жаль, ми змушені були скасувати таку офлайн-версію, але ми зробили онлайн, ми це все записали і будемо це онлайн презентувати. Взяли декілька регіонів України, знайшли, на нашу думку, ті пісні, ми вирішили музикою це показати, які максимально показують якусь культурну ідентичність тих регіонів. Ми взяли, наприклад, лемківські пісні, кримсько-татарську музику, ми взяли музику зі Слобожанщини, ми взяли декілька обробок українських народних пісень і також навіть музику на ідиш, тому що культура міська, єврейська культура, вона займала дуже велике місце в Україні. Звісно, це українська музика, по суті. Ми мусимо відчути ті коріння, які в нас є, для того, щоб ми жили в злагоді і були об'єднані. Но цель ведь и политическая тоже тут есть. Правильно? Політична. Звичайно, я взагалі вважаю, що культура і культурні проекти, якими я хочу займатися, вони всі мають політичні цілі, але політичні в якому сенсі? Можна займатися там якоюсь агітацією, це не про це. Це про суспільно-політичний ефект, це про об'єднання. Це ти використовуєш мистецтво для того, щоб про щось сказати. И чтобы доторкнуться до сердец людей. Про твою политическую деятельность мы поговорим чуть позже. Сначала я хочу сказать нашим зрителям, что Лиза была впервые в жизни. Я увидел Лизу в июне, этого года. Так. Была в студии АТР. Мы говорили тогда. Я понял, что это абсолютно наш человек. Но дальше она все делала сама. Она
связалась с крымско-татарскими музыкантами здесь, в Киеве. Она решила спеть крымско-татарскую песню с нашими музыкантами, с нашей певицей. И это было чисто ее желание, на которое я смотрел не то что с изумлением, но с воодушевлением и свой человек, короче. Вот. И это очень важно, когда людей нет. На самом деле, ты знаешь, что много же таких, которые, формально вроде патриоты, на самом деле холодные люди, да, которые не чувствуют, что кроме слов общих вот этих мантр, да, как крымцы Украины и так далее, требуется еще рука в руку, вот как-то чувствовать пульс друг друга. А для нас это особенно важно, потому что мы в оккупации находимся, и для нас, когда вот эти просто слова «Кримці України» – це вже не працює. Це нужно щось більше робити. Повністю погоджуюсь. Це також важливо. Важливо база, це на політичних аренах, звичайно, про це говорити, але цього недостатньо. Это как, знаешь, как в математике. Когда ты учился в математическом классе, есть необходимые условия и достаточные. Вот, необходимые условия, но достаточных условий очень много. Это в том числе и культура, и в том числе и политика, и все остальное. Так вот, короче, я заболтался. Вот, отвлекаю от главного. Лиза сделала совместно с телеканалом АТР сделала клип на песню, главную песню крымских татар, кроме гимна «Антет Кенмен». Есть, я говорю украинцам, такая песня «Гюзель Крым», «Прекрасный Крым». Она, второй такой неофициальный национальный гимн. И вот Лиза в сопровождении музыкантов, там Шевкет Зморка, там Митя Герасимов и певица Эльзара Баталова, они записали эту песню на свой особый лад. И вот этот клип вы видите впервые. Это из того, что Лиза рассказывала, из того, что много всяких номеров разных. Но для нас, конечно, это особенно хороший клип и важный. Давайте его вместе посмотрим. Давайте. Aluştadan esken yeler yüzüme düştü. Balalıktan osken evler gözüme düştü. Men bu yerde yaşamadım, yaşalıma doyalmadım. Vatanıma hasret oldum, ey güzel Kırım.
Чохсаул, Лиза. Я думаю, що це прекрасно. Мы тут, честно говоря, немножко тоже пели. К счастью, это с моей стороны не вышло в эфир, а как поет Лиза, вы видите. И мне уже оборвали мессенджеры, тут пишут люди, какая песня. Вот, то есть люди смотрят, слушай, ты не представляешь, как это важно для крымских татар, для всех людей, которые нас понимают. І для мене це дуже важливо насправді. Тому що для мене важливо, що я можу робити щось корисне і використовувати в тому числі там свою посаду, що я маю можливості, політичні можливості для того, щоб це озвучувати. Тому що, звичайно, Крим – це Україна, але там вийти і зробити якусь культурну акцію, особливо коли ти не кримський татарин, як я. Мені здається, це дуже важливо. Я уже сомневаюсь, если честно. Про що? Про Що? то, не Що крымская я- ли ты татар. Ну, мене якось назвали, що я дочка кримсько-татарського народу, мені було це дуже приємно. Після однієї з моїх промов в парламенті. Ну, вот так. А почему ты не стал музыкантом? Скажи мне, ты же поешь прекрасно, я же до этого знал. Тому що мені цього замало. Я вважаю, що я частково музикант насправді, але це не є моєю професією. Це є одним з моїх інструментів, які я можу використовувати для хороших цілей. Папа не расстроился, что ты не пошла по его пути. Дело в том, что отец Лизы Ясько, Олесь Ясько, он известнейший музыкант в Украине. Имел честь с ним недавно познакомиться. Совершенно потрясающий человек. Но я, конечно, такой вопрос ему задавать не стал. Вот тебе задам. Папа не обиделся, что ты не пошла за ним? Насправді ніхто з членів моєї родини не хотіли, щоб я була в музиці, але я з дитинства цим все одно займалась. Мій прадід був ще композитором і ректором консерваторії, і, напевно, в генах це все передалось, і я з 13 років писала музику. Але там досить швидко я почала писати музику вже під якісь конкретні ідеї. Тобто мені хотілося розказати якусь там ліричну історію, художню історію, мені хотілося підсилити це музикою. Ну, знаешь, что я тебе хочу сказать? Ты все равно это дело не оставляй. А я це не залишаю, тому тиждень тому я навпаки це перевела вже на інший рівень. Я дуже хочу, щоб ми далі це все розвивали, і це лише початок. І для мене є дуже великою честю, що це все починається саме з кримсько-татарської музики, що сьогодні перший раз, по суті, ми зараз чули так. Ну, це прем'єра, це запуск, це символічна, правильна в тому числі енергія. Знаешь, как Севгиль Мусаева сказала, знаешь, что я Севгиль Мусаева? Да? Звичайно, знаю. Кстати, сегодня 6 лет Севгиль Мусаева, ровно редактор «Главной украинской правды». Она всего лишь 3-й редактор. Первым был Георгий Гангадзе, да, второй Алана Притула, а 3-й Севгиль Мусаева. Поздравляем, Севгиль. Вот, и Приєднуюсь, так, вітаю. очень крутое издание, особенно в последнее время просто, короче, поздравляем тебя, Севгиль. Вот, про что я хотел спросить? Я б ще хотіла, насправді, трошки більше розказати про 17 число і про запуск. Сейчас, дай я договорю фразу. Я же зачем про Севгиль? Я так увлекся, да. Вот, но дело в том, что она автор знаменитой фразы, что с Крыма все началось, и Крымом все закончится. Это она сказала сразу после аннексии. Я вот с этой фразой живу, как бы, я понимаю, что это так. И если какие-то политики этого не понимают у нас или здесь, то я им сильно сочувствую, потому что без Крыма невозможно решение этого. Вообще, в принципе, мир не вернется к своему нормальному состоянию без Крыма. Це може зайняти трохи більше часу, ніж ми хочемо, але є ряд людей в моєму житті, яким я вірю, і які пройшли багато різних сторінок в їх житті, в тому числі, звичайно, Мустафа Ага, наш головний моральний лідер української нації. Я дуже вірю його словам, тому для мене навіть не може бути іншої якоїсь причини не вірити в це все. Ну і я знаю, що насправді, вже якщо говорити про політичне, то навпаки ми зараз більше починаємо, ніж останні там 5-6 років цією темою займатися. Тобто там Кримська платформа, президент в своїх посланнях говорить про створення Кримської платформи. В усіх зустрічах закордонних це все звучить. Це правда. І дуже вірю, що буде результат від цього. Но этот вопрос надо сдвинуть, действительно, именно на международном уровне. Понятно, что Россия никогда никуда не пойдет, но и не надо, собственно. Россия враг, да, враг и мирового порядка, и враг Украины. Но если удастся собрать за столом тех людей, те страны, ключевые западные страны и Украину, это уже будет совсем другой уровень.
Так, ключові і якісь цікаві формати шукати, тому що той візит, який нещодавно був в Туреччину до Ердогана, і вже по суті там згода Туреччини брати участь і підтримувати такий формат, різні консультації, які вже почали з європейськими партнерами, це дуже добре. А там же могут добавиться не только страны, которые подписали этот меморандум. Идея же в чем? Чтобы как можно более широкий круг был, Звичайно, да? Кримська платформа це нова платформа. Це не нормандський формат, це не Мінськ, це зовсім щось інше. Над чим треба працювати. Ты хотела договорить. Так, я хотіла договорити, Договарюй, тому извини, що пожалуйста. ми запустили ініціативу жовто-блакитної стратегії, але ми ось бачили зараз на відео. Я дуже вдячна Альзарії Баталовій, яка приєдналась. І, до речі, ще один твір ми виконали з іншою вже співачкою Аліє Хаджибадіновою. Також я дуже вдячна. І хотіла ще додати, що ми там є оркестр молодих музикантів, які також беруть участь в цьому. Ми запускаємо ще один дуже цікавий проект, який називається Оркестр Свободи. Це вже так, це дуже цікава ідея, бо я дуже вірю в те, що нам для культурної дипломатії. А в чому суть цього оркестру? Смисл? Оркестр, який буде грати музику свободи, який буде займатися просвітницькою діяльністю всередині України і для культурної дипломатії за кордоном представляти українську музику, і насправді не тільки українську музику. Ця тема свободи є дуже важливою для багатьох народів. І це якраз та цінність, навколо якої ми можемо об'єднуватись. І тому я вважаю, що це дуже все символічно, і я дуже рада, що це якраз ми тиждень тому все започаткували. І це лише початок. Это очень круто, на самом деле. Молодцы все причастные. И, как это сказать, инициатору отдельный Саул. Ты все сказала про эту идею? Так. Продолжим. Вот сегодня такая новость с утра. Я заглянув в ленту, мне сразу стало приятно за тебя, потому что я вообще радуюсь за людей, в принципе, но и за страну тоже, потому что ты буквально за год, да, вошла в рейтинг самых 100 влиятельных женщин Украины. Вот. И что это для тебя? Ну, по версии журнала «Фокус» есть такая ежегодная как бы номинация. Что для тебя это значит и почему? И в чем твое влияние? Ну, насправді це другий раз вже, але мої позиції трошки розвиваються. Але я рік тому думала, не буду про це говорити, якось так, дуже навіщо цієї інформації ділитись. Тогда это больше але... был, наверное, аванс все-таки, да? Ты только пришла в большую политику, так по-серьезному. Ну, це треба питати вже в тих, хто створював цей рейтинг. Я не знаю. Але, звичайно, це важливо, це приємно, це певне визнання. І це, по суті, відкриває тобі розуміння, що про тебе знають, що твоя впізнаваність росте, що твої можливості ростуть. І коли ти бачиш себе поряд з досить цікавими жінками, які є дуже успішними, ну, це важливо. Це важливо. Это круто, я так скажу. Вот я не знал, что ты второй раз, прости, пожалуйста. Вот. Немножко неловко, но дело не в этом. А дело в том, что действительно женщины в политике украинской стали играть намного больше роль. Я просто вижу вот прям буквально на глазах. Да? С чем это связано? Мужчины ослабли, я скажу, как такой, буду играть сексиста, или женщины стали сильнее? Или я насправді вважаю, що в Україні є дуже цікавий такий культурний момент навіть. Я вважаю, що жінки дуже сильні в Україні. Це правда, це чиста правда. Це навіть, якщо говорити навіть про Радянський Союз, то якщо ми подивимось на певну там, соціальний прошарок і чим займались всі соціальні прошарки, чоловіки і жінки, ми побачимо, що майже всі жінки працювали в той час, коли в Європі там елітарна культура, багато хто з жінок не працювали, не отримували якусь освіту. В нас всі були змушені йти на заводи, працювати, виховувати при цьому дітей, родину, чоловіка, там, слідкувати за своїм домом, город чи ще щось. І це насправді є в нашому суспільстві. Я вважаю, що якщо порівнювати мій досвід навчання і там життя за кордоном, я тоді ще зрозуміла, що українські жінки сильніші. Але в нас ще є, в нас є жіночність. І це дуже важливо. Це правда.
Хотя некоторые считают это сексизмом, говорить, что в Украине самые красивые девушки, но это Хтось правда. вважає, а хтось вважає це компліментом. У нас країна вільна, тому А ты такая не жесткая феминистка, да? дивлячись, задав що ми вопрос, да? вважаємо, Ти вже що таке феміністкою назвав фемінізм. сразу. Чи виступаю я за права жінок? Так, звичайно, за захист прав жінок, але я особливо ніколи не страждала від того, що там хтось мене якось там репресував через те, що я жінка. Хоча насправді в політиці все-таки це має місце. Еджизм і сексизм має місце. Даже сейчас? Так, останній рік я це відчула більше, ніж. А ну-ка расскажи, ніж интересно, я же в Раді не бываю, что там у вас за Ну, я можу притеснение? сказати, що такого притиснення нема, але є такі неформальні якісь процеси, які відбуваються. Буває таке, що там вона молода, вона там дівчина молода, що 30 років, до речі. Причому це цікаво, коли це чоловіки говорять, яким по 35. А в нас, якщо говорити про наш парламент, то у нас дуже багато молодих політиків і багато молодих народних депутатів. Якщо говорити про вік, то я не рахувала, але приблизно 20 чи більше навіть моїх колег є молодшими за мене в цьому парламенті. Да, Це насправді унікально, і коли ми в Раді Європи, ми, на жаль, були лише в січні, після того настав карантин, але ми були наймолодші, це енергія. Є люди, які по 20-25 років сидять в Раді Європи, різні політики, представляють свою країну, а тут заходить знову молода кров, дуже енергійна, всі говорять англійською мовою. Так, інколи на той момент не вистачало розуміння якихось процесів, але це питання часу, і зараз хоча все в онлайн-форматі, але в мене вже нема відчуття, що я там чогось не знаю. Для мене є вже чітке розуміння, що треба робити і чого не вистачає. Я можу вже оцінити реальність своїми очима і своїм досвідом вже. Вот так вот. Так. Ну, в принципе, да, уже скоро 1,5 года, да, уже? Так. Парламентський. У нас же ж турборежим, і ми в Україні проживаємо дуже багато часу. Тобто за рік у нас в Україні відбувається те, що в якихось там європейських країнах відбувалось 10 років. Это правда, а в некоторых и больше. І це треба цінувати. Звичайно, це несе в собі багато викликів, але це цікаво. І це можливість рости, можливість змінювати. У нас есть телефонный звонок. Давайте. Здравствуйте, говорите, кто вы, откуда, и задавайте свой вопрос моей гости Лизийску. Добрий вечір. В'ячеслав, Харків. Я хочу сказати одне, Айдар. Найкращі побажання вам і шана від харків'янина. Вам успіхів, ви справжній громадянин України. Дякую Слава вам, Україні. але в мене гостя зараз. Гостя, я і менше знаю, можу тільки любуватися І я її обличчям. приєднуюсь, Айдар. А вам, І вам, шановні. Вам найкращі побажання, успіхів вам і нам. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава. Дякую за дзвінок. Прости, пожалуйста. Хороші, позитивні побажання – це завжди добре. Я хочу, кстати, вспомнить исторический факт один. Ты, не знаю, насколько ты знаешь историю крымских татар. Надеюсь, у тебя желание есть ее тоже знать больше. Многие сейчас начинают это. Кстати, сегодня издан учебник впервые для младших классов «История Крыма и крымстарского народа». Вот сегодня. Да, это Анифе Курситова, Чоксал, просто Анифе Ханым за это и ее организации. Действительно, пока первый тираж, но это должно быть в каждой школе, чтобы таких глупых вопросов не возникало у детей, которые не понимают, что такое и так далее. Я говорю про феминизм. Ты знаешь, какое государство, одно из первых в Европе, одно из первых, я просто не знаю по счету какой. Права жінкам надали? Да, и первое государство с правительством, в которое входили мусульмане, дала равные права избирательные женщин. Я можу сказати, що я про цей факт дізналась ще коли знімала фільм документальний для Джазіри про кримських татар. І тоді мене здивувало два факти. Те, що жінки завжди мали дуже багато прав взагалі в побуті кримсько-татарському і в житті. І друге, це те, що кримські татари дуже мирний народ. Тобто використання зброї і захист там своєї землі зброї – це, в принципі,
більше не є частиною вашої такої культури. Це дуже особливо. Це і традиції демократії, представництва, меджліс. Да, когда крымские татары где-то собираются, они тут же избирают парламент. Знаешь, вот І это, це да. скільки років це у вас відбувається? Ну, це, Це дуже серйозні традиції. Это такая национальная черта. Еще первый сам издат в Советском Союзе был крымско-татарский. Мне рассказывали члены хельсинской группы, которые издавали хронику текущих событий. Ты, безусловно, знаешь, что это такое. Это первый сам издат советский, диссидентский. Так вот, они брали пример с крымско-татарских хроник, которые делали на печатных машинках еще в 50-х годах. Угу. Вот. Ну, еще один факт тебе приведу тоже. Крымские татары знают, я просто для украинцев и закончу этот исторический момент, что у крымских татар всю историю модно было судиться. И я не знаю много народов в мире, у которых главный герой сказок судья, например. Надо тебе подарить крымские народные сказки. Будь ласка, так. Да. Ну, останнє наше інтерв'ю, коли ми говорили, що чому я не виконую кримсько-татарських пісень, тому я це одразу виправила через якийсь час. То тепер, будь ласка, про казки кримсько-татарські з задоволенням. Вот так вот. Кстати, они переведены, есть уже на украинский язык, тоже издание есть. Да? Теперь, значит, мы, кажется, договорили про платформу, вот эту крымскую, да, куда президент Зеленский, парламент и все мы, наверное, хотели бы, чтобы вошли ведущие страны мира, да, и тогда это как-то, ну, это будет такой пресс на Россию в любом случае политический, и постоянно им напоминать и тыкать, кто вы такие оккупанты, да. Скажи мне, насколько удачно, на твой взгляд, получается у русских рассказывать про добровольное вхождение Крыма в Россию? Они же везде это делают, ты же постоянно это видишь везде, да, ты брехней постоянно сталкиваешься, ты постоянно говоришь о Крыме, кстати говоря, и сегодня говорил, и так далее, и так далее. Они, получается у них это или нет вообще на международном уровне? Ну, на жаль, вони досить ефективні, так. На жаль, те, в тому числі перенаселення, яке вони організовують, заселяючи етнічних росіян на півострів, це є дуже небезпечним, але досить ефективним для їхньої пропаганди. Ну, ми бачимо, що кількість населення кримських татар скорочується, на жаль, бо ви змушені їхати на материкову частину, або залишатися, або ще щось. А вони тим часом використовують цей час, щоб поставити своїх людей, які б говорили якісь свої правильні для них речі. Однак, що я можу сказати, я говорила про це нещодавно в інтерв'ю, що все-таки не треба також драматизувати дуже сильно, тому що наприклад, тиждень тому в ПАРЄ якраз було слухання на тему становища кримських татар в Криму. І були, як це все працює? Це готується доповідь і є головна доповідачка, яка організувала ці слухання. З нашої сторони я написала лист разом з Меджлісом, з Ріфатом Чубаровим. Ми направили лист, щоб представники Меджлісу були представлені там. Була Денісова наша. З росіян була присутня лише Москалькова, яка займає посаду, якщо не помиляюсь, типа з прав людини, омбудсвумен. Ну, так. Да. Так, і були представники російської делегації. Це були комітетські слухання, тобто туди входять лише члени комітету. Це від нашої делегації це 3 людини. Це результат того, що русских вернули туди в прошлом году. Так, але їх аргументи поряд з нашими, ну, тобто ми мали нормальне представництво. Від нас був Рефат Чубаров, Наріман Джлял був, наша делегація говорила. Було дуже добре це все представлено. Вони там декілька якихось, вони я про росіян, якихось декілька своїх фраз сказали, але це просто навіть, ну, я неформально питала після, як там сприймалось. Ну, це особливо ніхто не сприймав. Ну, то есть аргументов у них нет, все их знают, в принципе, кроме купленных политиков так, там. І да? колаборантів ніяких вони зі Не своєї було. сторони не привели. Тобто це також є важливо. Але це лише початок роботи, нам розслаблятись не можна. Ні, тому надо що ця наоборот. доповідь буде далі. Ну, вони ж використовують всі міжнародні платформи Правильно, для просування своїх Ну, наративів. нам надо переходить наступление Так. по всем фронтам, в Треба краще дипломатической, политической. Да. координуватись один з одним і наступати.
Но, тем не менее, у нас у самих внутри Украины есть всякого рода скрытые и нескрытые коллаборанты. И вот Лиза Ясько одна из тех, кто хочет с этим бороться и борется. Расскажи про свой пакет, как я понимаю, патриотических законов. Так. Мне это сразу напомнило Patriotic Act, правда, про другую тему, но неважно, да, что-то американское в этом есть, недаром ты там училась. Я Вот. в Британії вчилась. Извини, пожалуйста. Так. Да, ты в Оксфорде учился. В Оксфорде, да? так. Вибач, да. Так. Вторая ошибка за эфир, ничего страшного. Вот. Рассказывай, что это за пакет патриотических законов, чего он касается, потому что это действительно очень важно, и это надо принять. Одразу скажу, як я прийшла до цього. Ось в таких ось розмовах ми говоримо про те, що треба захищати наше, треба захищати державу, українців, нашу національну позицію, державну. А ті, які проти, то вони мусять нести відповідальність. Ми постійно, я чую, чому там хтось з депутатів чи якихось там службовців в минулому поїхали до Москви на поклон Путіну або не Путіну, або мають якісь дуже серйозні стосунки з я назову фамілію, Медведчук, да. звичайно, він таки не один, на жаль. А відповідальності нема. Да, досі, Нема ніякої. да. Тобто у нас нема жодного закону, який регламентував би відповідальність. Ми сіли з моєю командою помічників, юристів, експертів, почали думати, що робити. І прийшли до того, що треба щось робити і писати такий закон. Тому що якщо ми хочемо захищати нашу конституцію, наші закони, нашу державу, ми мусимо це робити правильно. І ті, хто йдуть впроти, мусять нести відповідальність. Якщо ти не працюєш на свою державу, тобто є принцип лояльності до своєї конституції. Тобто я, як народний депутат, я зобов'язуюсь представляти і служити Україні. Якщо я цього не роблю, а нема ніякого, я не несу ніякої відповідальності. Просто есть слова, есть дела, понимаешь? От слов к делу надо переходить Так. уже давно. Тому ми вирішили написати два законопроекти. Перший законопроект – це про офіційну позицію нашої держави, що ми не визнаємо тих та ті дії, які, по суті, кажуть, що Крим наш і що Крим – це Росія. Тобто ми говоримо, що це ми не визнаємо агресію, ми не визнаємо окупацію, ми не визнаємо, звичайно, те, що там дії на Донбасі – це нормально, і ми не визнаємо заперечення трагічних фактів ХХ століття. Це депортація кримських татар, це Голокост і це Голодомор. Чому саме ці три події? Тому що в нас є постанови, в нас є також національна позиція про кожен з цих періодів і, на жаль, кожен з цих подій трагічних. Але нема відповідальності за, знову ж таки, якщо ти заперечуєш це все. А отрицание оккупации, отрицание Майдана, вот эти вещи такие? Тут є другий момент, це вже стосується висловлювань. Так. Це дуже таке сенситивне питання. Ми говорили з експертами, бо, по суті, не можна обмежувати свободу слова. Але, звичайно, її не можна обмежувати, але якщо ти державний діяч, публічний діяч, тобто в нас є прописані, хто до цього входить. Це міністри, це держслужбовці високого рівня, це народні депутати. Якщо раптом вони поїхали на поклон в Путіну і говорять про те, що на Донбасі йде гражданська війна, а Крим – це Росія, То есть в разрез кримінальна государственной... відповідальність. Да. І другий законопроект вже це внесення змін до Кримінального кодексу України, який безпосередньо розписано, які відповідальності, починаючи зі штрафів, закінчуючи позбавленням волі. Але це ми ще будемо допрацьовувати до другого читання. Звичайно, перше ще треба пройти. Комітет з питань екології вже підтримали. Там цей законопроект розписаний на декілька комітетів. Будемо розглядати. Какой срок примерно? Це дійсно залежить від нашої бюрократичної Ну, машини. просто знаешь, что мы же ждали этого весь период правления Порошенко и про каденции прошлой Верховной Рады, да? Как бы не хотелось, чтобы прошла и вторая каденция также.
Ну, я точно в цьому не зацікавлена, щоб це дуже довго відбувалося. Ми говорили про те, що в листопаді ми розглянемо це на головному комітеті. Далі воно мусить попасти в зал вже за висновками комітетів. Але через коронавірус Ну, понятно. ми не знаємо точно, чи це відбудеться. Вот мы и посмотрим на народных депутатов в зале, когда законопроект Лизы Иськовой и законопроекты ее коллег будут внесены. Вот увидим, кто у нас за Украину, а кто мимо проходил и случайно туда Так, забежал. але підписантів, до речі, в авторстві разом зі мною є досить багато И депутатів. из разных фракций, я правильно З понимаю? різних Да. фракцій. Вот это самый ключевой І момент. зі «Слуги» там близько 20 депутатів. Це хороша цифра. Ні, ну, я Причому думаю, люди, що- які дійсно патріотично вважаються, є дуже необхідним. Ну, я думаю, что все поддержат, вся активная часть общества, мы поддержим, журналисты все. Так что вносите, делайте, вносите, это очень Ми все важно. внесли вже, зараз це вже на розгляді Я знаю, Верховної да. Ради. У нас есть звонок телефонный. Здравствуйте, говорите, кто вы, откуда, и задавайте вопрос народному депутату Лизе Ясько. Здравствуйте, я Елена. Я политическая беженка из Минска. Здравствуйте, Елизавета. Здравствуйте, Айдер. Здравствуйте. Здравствуйте. Да, очень надеюсь на вашу поддержку, понимание и слегка расскажу свою историю, потому что мне нужна помощь, и я пока не очень понимаю, куда мне обратиться. Я в Киеве где-то 1,5 месяца. Была вынуждена собраться в течение 2 часов, взять ребенка 8 лет, сесть в машину и пересечь украинскую границу. Сразу поясню, что Украину я очень люблю, и это без пафоса. Большая поклонница Майдана, русофобка со всех сторон. С 2014 года все, что касается России, для меня просто исчезло. Но ситуация моя не совсем стандартная, я бы сказала так. У нас в основном беженцами являются девочки и мальчики, которые участвовали в акциях, в мирных протестах, были задержаны на 6-10 дней МВД. После этого они выпускаются, им дается штраф, они имеют справку, они едут. Моя ситуация другая. Поскольку я не верю в кремлевский проект, Тихановская, Цыпкало, Бабарика и так далее, то, имея связи, отношения, дружбу с национальной оппозицией, я пыталась всеми своими силами, которые есть, скромными, нескромными, неважно, помочь. Эти люди в основном сидят, кое-кто из них в подполье, поэтому пока не могу называть фамилии, во всяком случае, в эфире. В итоге ко мне пришли из КГБ, у меня офис в центре города. Меня попросили о сотрудничестве, я отказалась. Меня вызвали на следующий день в КГБ, при этом пригрозив тем, что у меня в соцсетях призывы к Майдану, начиная там с 9 августа. Это так оно и есть. Это уже статья о призывах к насильственному свержению власти. После этого я собрала вещи, села с ребенком в машину и поехала к границе. Граница была закрыта. И вот, кстати, большое спасибо украинским ребятам, которые просто, услышав мой рассказ, меня пропустили. Вот просто пропустили. Вопрос таков. Как мне, не имея никаких справок на сегодняшний день, и при этом не имея возможности вернуться в страну, и таким, как я, которые рискуют там не 6-7 сутками, да, а несколькими годами заключения, потому что у нас это призыв к террористической деятельности, там, к революции, к Майдану, ко всему остальному, и сотрудничество с национальной оппозицией. Как нам быть, как нам легализоваться, и вообще как нам дальше быть в Украине. Вашу фамилию только скажите, пожалуйста, Елена. Васильева Елена. Спасибо, Елена. Елена, спасибо большое за то, что рассказали вашу историю, и хочу вам слова поддержки выразить. К сожалению, я знаю, что вы такая не одна, и как раз из-за того, что я знаю о таких историях, я вместе с коллегами, мы подавали несколько инициатив в парламенте, белорусский там акт свободы, мы предлагали, чтобы как раз переселенцам, таким как беженцам, переселенцам, таким как вы, давались дополнительные возможности в трудоустройстве, чтобы вот эти вот все бюрократические вопросы по поводу разных справок и тому подобное гораздо проще разрешались. К сожалению, в парламенте эта инициатива не была сейчас поддержана. Мне очень обидно это, но сейчас мы думаем, что может быть дальше. Если мы говорим про какие-то законопроекты, какие-то решения на уровне законов,
потому что президент Зеленский с самого начала говорил, что Украина должна быть хабом, Ну да, хабом для людей, свободы. которых, да. Ну, это тут есть много разных моментов, над которыми нужно работать. Я в том числе, там, мы работаем над этим, но вам нужен ответ уже сейчас, поэтому что сейчас я могу предложить, это на самом деле описать вашу ситуацию, если бы вы мне могли прислать более подробно на мой имейл официальный, он есть указан на сайте Верховной Рады, есть corada.gov.ua. Мы напишем запросы, и я смогу дать вам ответ. И, пожалуйста, укажите свои контактные данные, как с вами можно связаться. И желаю вам, конечно, поддержки, силы, и я уверена, что те люди, которые борются за свободу и за ценности, они в результате победители, может, не сразу, но это главные вещи, за которые стоит бороться в этой жизни. И большая честь, что вы сейчас позвонили и разговариваете со мной, мне очень приятно. Будем вас поддерживать, чем можем. Спасибо. На самом деле я долго тоже об этом думал, и действительно таких людей. А сколько таких людей сейчас, как ты думаешь? Честно, не владею Не знаю, сейчас да. цифрами, Надо но какой-то их союз много. их создавать, что ли, здесь, Много, организацию. и есть те, которые действительно с оппозиции вынуждены там были бежать, а есть люди, которые, например, переносят свои бизнесы. Вот тоже вот в моем законопроекте мы хотели... Ну, как надо раз рассмотреть и предлагать. эти случаи, и такие случаи, и Конечно. политическая миграция. Но есть случаи, когда действительно людей, ну, похоже, что это ситуация, когда действительно тюрьмой, там же всерьез сажают, там не без шуток. Да, это не шутки. Это мы не знаем. просто даже стоять выхваченным, быть там милиционером этим, да, это можно действительно на несколько лет уехать, потому что у меня друзья сидели в белорусских тюрьмах. Не знаю, знаешь ли ты кого-то из оппозиции белорусской такой настоящий. Это ниже среднего удовольствия. Это концлагерь. Причем говорят, что Лукашенко, это мне говорил, по-моему, Анатолий Лебедько, что он со своим сыночком отсматривает видеокамеры из тюрьмы, когда люди издеваются, там раздевают, ставят к стенке, заставляют приседать. Там везде стоят видеокамеры. Вот как он мне говорил в своей книге, написал, что ему доставляет такое особое садистское удовольствие, вот еще и так, да, то есть это человек абсолютно ненормальный, и Ужасно. он может мстить любым людям, и женщинам, и кому угодно. То есть надо как-то, может быть, действительно организацию какую-то создать именно политических беженцев из Беларуси, чтобы обращаться к парламенту, чтобы писать петиции. И вот пани Лиза, Это 100% да. можно посоветовать, да, действительно, чтобы была уже какая-то организация, так будет гораздо легче. И пока нет еще решений, да, чтобы, по крайней мере, миграционная служба поддержала возможность легального нахождения в Украине, потому что ну, просто надо легально находиться. Да, вот даже пока решение не принято в качестве... Это вид на жительство, какие-то, да. Что-то надо давать таким людям, потому что, ну, естественно, проверяя, конечно, действительно ли это так, я надеюсь, что действительно так, с Еленой. И ничего хорошего в этом, очевидно, что нет. Еще хотел обсудить, твой пост прочитал про санкции. Тоже из нереализованных законодательных фантазий. Много хороших инициатив было принято раньше, но до ответственности дело не доходило. Да? То есть у нас такое законодательство в прошлом было, и до сих пор во многом остается такое: за все хорошее против всего плохого. А что собственно, какие санкции? Да? Вот, что за санкционный пакет, вернее, поправки к закону 2014 года, и кого они коснутся? Это санкции против тех, кто сотрудничает с Россией, я правильно понимаю? Це взагалі про санкційний механізм України. Його не І существує. тут він існує, але чи функціонує він, і чи ефективно, тут є багато питань. Це насправді навіть можна почати з філософії цього питання. Наприклад, сьогодні в мене була експертна нарада з представниками Сполучених Штатів, людьми, які працюють якраз і володіють інформацією, як санкційний механізм Сполучених Штатів У них працює. працює. Так, на цього тижня також з британцями ми таку зустріч онлайн організовували. І ну, цікаво зрозуміти, що, наприклад, там філософія Сполучених Штатів щодо санкцій, що це інструмент зовнішньої політики. Тобто це можливість там впливати, тиснути на якісь там країни. Понятний і жорсткий. Так. Чіткий. В який в нас, тобто на рівні навіть яка мета санкцій? Ми хочемо просто заборонити аби що. Тобто, якщо ми хочемо тиснути, якщо ми хочемо захищати себе, щоб, наприклад, тут
там не скуповували незаконно там колаборанти чи росіяни, чи проводили якусь діяльність. Це треба все прописано, щоб було, щоб ми це розуміли. В 2014 році був прийнятий законопроект про санкції, але він має дуже багато різних прогалин, починаючи від того, що який там зараз вона дуже складна система. У нас є РНБО, у нас є МЗС. Зараз щось з хороших новин, що з приходом Дмитра Кулеби на посаду міністра закордонних справ з'явився представник всередині МЗС, який відповідає саме для санкцій. Так. І ось я, і також мій колега, це Богдан Яременко з парламенту, ми провели ряд таких зустрічей майже з усіма органами влади, які мають відношення до санкційного механізму. Це правоохоронні, це по всім сферам, і гуманітарним, навіть по книгодрукуванню, видавнича справа. Дуже цікаво насправді. Кстати, да. Дуже цікаво. Да. Тобто ми збирали цю інформацію про стан, робили певну інвентаризацію. Там говорять, наприклад, ми там отримували інформацію, що щодо персональних санкцій, щодо певних людей, які скоюють правопорушення в Криму, в нас там є певна в Україні система, яка повинна це все відслідковувати. Але через якийсь лист, який йде з якогось департаменту в інший, це просто може займати дуже багато часу. Должно работать быстро. Реєстри, прикордонники, як вони використовують, чи вони взаємодіють один з одним. Как Тут надоели є СБУ. приезд, извини, вот этих артистов русских, всяких журналистов. Вот даже последний Медведчук привез себе этого клоуна, но он абсолютно уголовный преступник. Вообще-то надо такие законы издавать, чтобы он приехал в Украину, он призывал за Крым наш, он там врал и подписывал, то он должен сидеть здесь. У нас будем менять на наших людей, которые там сидят. Ну, можуть бути різні механізми. Наприклад, можна не давати в'їзд, можна, наприклад, там в інших країнах вони в'їзду не дають просто. Ти просто не в'їдеш. Угодно, но санкции тобто должны ти можеш работать, тут не сидіти, але ти просто сюди не Но в'їдеш. система должна работать, согласны? Так, Да, не должно быть повинна исключений из этой системы, да? Так, тому ось якраз моя команда, ми зараз розробили вже драфт такого законопроекту, який пропонує, як покращити цю діяльність, хто повинен відповідати за що, саме механізм. Моніторинг – це окрема тема. І які санкції повинні бути? Це індивідуальні, персональні, є секторальні. Тобто там взагалі на певний сектор накладаються санкції. Як це все працює? Ми будемо мати слухання в комітеті моєму з питань зовнішньої політики 2 грудня, де я презентую цей законопроект, який вже буде з врахуванням експертної спільноти думки. Ще будемо допрацьовувати, потім будемо подавати. Это касается и украинских граждан, и неукраинских граждан. Под стати санкции могут попасть разные люди. Так, предприятия. можуть різні, але, звичайно, це про захист наших національних державних інтересів і проти тих, хто це не поважає. А будут там вот эти... Незаконне використання, до речі, надр наших ресурсів в Криму. Тобто є підприємства, які використовують, там знищують в тому числі навіть культурну спадщину. Це все... И за это тоже санкции можно вводить. То есть там весь спектр, в принципе, охвачен, да? Це величезна робота, тому зараз ми проводимо різні консультації і вивчаємо досвід різних країн. Є окремі закони. Філософія санкційного механізму в різних країнах різна. І копіювати ми не хочемо. Але нам потрібне наше рішення. А воля на це всередині є. Последний, наверное, вопрос, так как 2 минуты остается. Я не могу не спросить его членам Международного комитета и главы делегации в ПАСЕ про войну в Нагорном Карабахе. Ну, официальные позиции Украины известны, наверное, повторять не надо. Я просто... Не твоя позиция известна. Я просто хочу спросить, как ты думаешь, чем там все может закончиться? Какие твои варианты? Мені дуже важко про це говорити, тому що ми знаємо, що ситуація в Нагорному Карабаху триває вже багато років. І, на жаль, страждають прості люди. І це жахливо. Я розумію, що це складне питання. Я розумію, що є дуже серйозна ненависть
Вірменії, Азербайджану, Вірменії один до одного на рівні людей. Це є дуже небезпечно, тому що це створює не тільки військовий конфлікт, який зараз там є, але ту ненависть, яка буде тривати і вже там десятки років від сьогодні. От про це треба думати. Тому що, вирішуючи якийсь конфлікт чи війну закінчуючи, треба думати, як люди будуть один з одним спілкуватись чи не спілкуватись. Якщо вони будуть ненавидити один одного, війна буде, на жаль, тривати. Вона може зупинитись на якийсь час, але продовжуватись вона буде. Якщо це не буде вирішено по-людськи і не буде якоїсь такої домовленості комунікації, і якщо це не буде на рівні стандартів міжнародного права, цінностей, то, на жаль, це швидко. То есть одно без другого не бывает. Должно быть и политическое решение вопроса в рамках законодательства международного, да, как оно предусматривает, и, с другой стороны, не допустить там никаких гуманитарных катастроф и так далее. Так. Вот такова позиция по всем обсужденным вопросам Лизы Ясько. Благодарю тебя, Лиза, что пришла. І вам дякую. Вот. Я дуже вдячна. Следите дальше за политической деятельностью и также за сотворчеством. Мои сегодняшние гости. Украинским политикам я хочу пожелать быть как Лиза Ясько, а нашим зрителям продолжать смотреть телеканал АТР. Всем доброго, до новых встреч. Aileye küçük